Усі, хто вимагають від нас миру, ігнорують, що ціна нашого миру буде вищою за ціну нашої війни. Мені здається, що Дональду Трампу та його найближчому оточенню важливо закінчити війну, неважливо за чий рахунок. Більш того, він скоріше схиляється до інтерпретації формули «мир через силу» як силу по відношенню до жертви російського вторгнення, а не як силу до ініціатора російсько-української війни. Саме тому мені здається, що для Дональда Трампа важливо, перш за все, прозвітувати перед своїми виборцями і прихильниками про те, що нібито він зміг досягнути припинення війни. А за чий рахунок? Напевно, як для нього, так і для його оточення і для його прихильників це взагалі другорядне питання. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. І весь цей час ми ніби на американських гірках. Нас то підносить догори з новими обіцянками Трампа допомогти Україні, то опускає донизу, бо за цю допомогу США хочуть отримати неспівмірну вигоду. Настільки неспівмірно, що навіть сама Марі Ле Пен розкритикувала призупинення США військової допомоги Україні. Лідерка французької правопопулістської партії «Національне об'єднання» назвала це рішення брутальним і жорстоким. Це дуже жорстокий крок відносно українських військових, що патріотично захищають свою країну. Так, це та сама Марі Ле Пен, яка після 2014 року неодноразово висловлювалася на підтримку Кремля. Зокрема, заявляла, що результати референдуму у Криму не викликають жодних сумнівів. І під час анексії півострова саме представники політсили Ле Пен виступали у якості спостерігачів. А тепер вона говорить, що ніхто не може змусити Сполучені Штати продовжувати свою підтримку, якщо Вашингтон більше цього не бажає робити. Але не дати Україні розумний час, щоб перелаштуватися, це дуже сумнівно, бо якщо поставки зброї можна замістити, то призупинення допомоги у сфері розвідки буде більш критичним. Здається, це той самий випадок, коли навіть ярі прихильники Путіна в шоці від нових прихильників Путіна. Мені здається, такого світ ще точно не бачив. А такого він ще і не чув. Виступ Трампа у Конгресі встановив рекорд за тривалістю. Як то кажуть, дякую, що не в п'ятницю. Виступ був запланований на 21:10 за Вашингтоном, тобто на 4:10 за Києвом, і обіцяв розділити наше життя на до та після. Бо за інсайдерськими повідомленнями саме на ньому Трамп планував оголосити, що більше не визнає президента Зеленського як дійсного президента України і не буде вести з ним перемовин. Звідси і повідомлення про протести демократів, які планували блокувати трибуну, і попередження Трампа, що усі, хто виходитиме на мітинги і виявлятиме незгоду з позицією президента, будуть або депортувати з країни, або виганятимуть з навчальних закладів без права завершити навчання. З конгресменів та сенаторів прийшло з плакатами, табличками, навіть в футболках «Королям тут не місце», табличками «Ілон Маск краде», «Трамп нелегітимний», багато інших в такому стилі речей. Загалом вивели навіть цілого депутата із зали за те, що він казав, що Трамп не підходить для цієї роботи. Мовляв, 2 імпічмента, 34 кримінальні справи. І загалом казав, що не можна відміняти медичну допомогу. Меддопомога, медейд – допомогу, яку дають найбільш знедоленим і бідним. І, власне, проти цього виступав цей депутат із Техасу, причому демократ із Техасу. Спікер Джонсон взагалі попросив охорону вивести. Зрозуміло, що це деталі. Для нас найбільш важливе, що говорили про Україну і чи спрацював вчорашній вечірній лист. Нагадаю, про який лист йдеться. Лист президента Зеленського, де він засвідчив бажання України до миру і перерахував пункти, з яких Україна готова почати. Я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У ньому сказано, що Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше, щоб наблизити міцний мир. Він сказав, що ніхто не хоче миру більше, ніж українці.
Зеленський сказав: «Моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб отримати тривалий мир. Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти свій суверенітет і незалежність. Щодо угоди про корисні копалини та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час. Я ціную, що він надіслав цього листа. Нещодавно я отримав його. Водночас ми мали серйозні дискусії з Росією, і всі отримали сильні сигнали, що вони готові до миру. Це було б чудово». Тим самим трохи сплутавши і перетасувавши карти Трампа. Хоча, як говорить посол у США Оксана Маркарова, це таки був не лист, а допис у соціальних мережах, але він знайшов свого адресата. І це, власне, головне. Тож про Україну Трамп теж говорив, але не насамперед. Загалом виступ президента США Дональда Трампа у Конгресі був рекордним за тривалістю промови. Трамп говорив 1 годину 39 хвилин. Любить людина рекорди. Цього разу Дональд Трамп зосередився на тому, що він назвав досягнення своєї нової адміністрації, яка почала працювати трохи більше місяця тому. Причому основними успіхами, за його словами, стало скасування політики адміністрації Байдена щодо гендерних питань, електромобілів, боротьби із впливом кліматичних змін і паперовими соломинками. Так, Трамп видав і такий наказ, назвав їх недієвими і наказав відмінити. І також він з гордістю підкреслив успішний вихід США із міжнародних договорів Паризької кліматичної угоди, припинення членства у ВОЗ і досягнення найнижчого рівня нелегальної міграції в країні. Крім того, Трамп всіляко вихваляв діяльність департаменту Dodge на чолі з Ілоном Маском і говорив про економію значних грошових потоків, які весь цей час направлялися не туди. Тож, як сказав Трамп, буде робити Америку знову багатою за рахунок підвищення мит для Канади, Мексики і Китаю, що є невід'ємною частиною його політичної програми. Тарифи – це те, що допоможе Америці знову стати багатою і зробить Америку знову великою. І це вже відбувається і станеться досить швидко. Буде невелике обурення, але ми до цього ставимося нормально. Нагадаю, що напередодні Трамп оголосив торговельну війну і ввів мита від 10 до 25% на експорт товарів та електрики з країн Європи та Китаю. На що ті відреагували, і це не дивно, подібним чином. Трамп ввів мита на Канаду. Чим завинила Канада? Трюдо завжди у костюмі і дуже ввічливий. Сама Канада є найбільш вегетаріанською країною в світі. Але Трамп чогось хоче від них, чого ніхто ще не зрозумів, і тому влаштовує хаос. А його радник, головний по економіці в Білому домі, розповідає, що з Канадою у них не торгівельна війна, а війна з наркотиками. Звісно, всім же відомі ці славетні і жорстокі канадські наркокартелі. Китай і собі відреагував на нові мита Трампа, заявивши про готовність до будь-якого типу війни зі США. Якщо війна – це те, чого хочуть Сполучені Штати, чи то тарифна війна, чи то торгова війна, чи то будь-який інший тип війни, ми готові битися до кінця, йдеться у повідомленні МЗС Китаю. Поки я не беруся сказати, чи йому вдасться, тому що поки все виглядає так, що він намагається просто зробити не Сполучені Штати багатшим, а зробити весь світ біднішим. І на тлі цього в Сполучених Штатах нібито має ситуація виглядати кращою. Те, що я зустрічав, та інформація, яку я довіряю, вона показує, що в Штатах ситуація буде погіршуватися, що ці його кроки приведуть до зворотнього ефекту. Наскільки швидко вони схаменуться, не знаю. Наскільки вони зможуть витримати цю ситуацію, можливо, додавити таки візаві до того, що їм прийдеться йти на більші преференції, ніж Сполучені Штати, взяти просто на слабо і переглядки, перетерпіти опонентів, бо вже навіть про союзників мови не йдеться, Трамп призначає всюди опонентів. Не знаю. Найгірший сценарій, який я бачу, це те, що Трампу це не буде вдаватися, і він буде гасити економічну пожежу воєнними методами. Як сказали у Китаї, ми теж готові битися за будь-яких умов, навіть за умов призупинення допомоги. Трамп залишив у силі заборону на постачання зброї або іншу значну допомогу Україні, а також на розвіддані. І що цікаво, Трамп зупинив військову допомогу Україні саме в той час, коли Збройні сили почали успішно контратакувати на Донбасі. Крім того, ЗСУ позбавили даних, що дозволяють наносити удари вглиб території Росії. І тут ми теж демонстрували певний прогрес. І, здається,
Ми вже щось подібне бачили. Якщо ситуація повторюється вдруге, назвати її співпадінням навряд чи можливо. Коли перший раз була організована ця пауза в постачанні на півроку, на всякий випадок, на півроку, то у нас були напружені бої за Авдіївку. Ну і після Авдіївки, скажімо, принципово Авдіївка була такий дуже укріплений район, за яким ми багато років, як сказав, відстоювали, в тому числі і на цьому на останньому етапі війни. І коли була організована такого роду пауза, то у наших артилерістів закінчилися снаряди, а артилерія взагалі засіб, який знищує до 80% цілей наземних ворога, звертаю увагу. Тобто вага дії артилерії, системи залпової вогневої артилерії. І коли це трапляється, дуже важко відповідним чином організовувати дії, в тому числі оборони. І, на жаль, ворогу вдалося з великими втратами, але захопити Авдіївку, і більше того, потім почалося просування ще далі, на Черетина і так далі. От наслідки такого роду дії і часу, в який це відбувається. Тож кажуть, пауза триватиме, поки Трамп не зрозуміє, що Зеленський підтримує мирні переговори з Росією. Ну, принаймні так пише New York Times та Wall Street Journal. Перше, це підписання угоди. Воно ще не відбулося. Обидві сторони сказали, що таке підпишуть. А я думаю, що після підписання угоди можна розраховувати на розморозку передачу озброєння. Не думаю, що нові програми, якісь нарощення, але розморозку того, що є, і забезпечення тих зобов'язань, які бралися і раніше, і про які вже озвучувалися командою Трампа. Всі спікери від команди Трампа говорять не про зупинку чи завершення підтримки України, а говорять саме про паузу і тимчасове перерву в наданні підтримки. Це також дуже показово. Це говорить про те, що значна частина команди Трампа виступає за те, щоб це було відновлено, але вони також зараз не підуть проти волі Трампа, і очевидно, що він приймає сам. Є, звісно, Венс і подібна клоака навколо нього, проросійська і українофобська, яка ясно, що буде виступати за відсутність, але підтримки України. Але внутрішня ситуація політична Сполучених Штатів складається так, що у Трампа немає можливості довго це тягнути, бо розкол всередині республіканської партії розширюється. Тобто, виходить, логіка мирного процесу від Трампа така. Спочатку припинення вогню, потім розмова про гарантії, у яких мають взяти серйозну участь європейці. Під час перемир'я можливе відновлення демократичних процесів, включаючи вибори, після яких нова влада підпише мирну угоду. Аби перемир'я існувало, у Трампа є стимули для Москви. Не переплутайте: кнут для України і пряник для Москви. Масштабна економічна співпраця і зняття санкцій. Логіка мирного процесу від влади України будується на тому, що після припинення вогню немає жодних гарантій, що бойові дії не поновляться. І тому США мають спочатку дати ці гарантії, видалі взяти Україну до НАТО, і лише потім про щось говорити з Москвою. Опція від США для України полягає не в тому, що Україна погоджується чи не погоджується на припинення вогню, а в тому, що або війна триває без американської допомоги, або можливо, війна поновиться через якийсь час після припинення вогню, невідомо, чи з підтримкою США, чи без. Як ви розумієте, ідеального варіанту для України зараз немає. Його взагалі ніколи не буває у світовій політиці. Є лише кращі і гірші варіанти, між якими треба обирати. Обирати, як ви розумієте, треба, відсунувши подалі емоції, істерику, зраду, перемогу, а також паніку. Тобто виключно логіка, цифри і холодний розум. Тому тут ми знову впритул наближаємося до угоди, яку Штати пропонують Україні. Угоду про корисні копалини, чи то угоди, зважаючи на те, скільки їх нам було запропоновано. Перша пропозиція більше нагадувала угоду конкістадорів інкам. Україна відбивається, угода вихолощується, Трамп погоджується її підписати. Але стався скандал і овальний кабінет. Абсолютно випадково, звісно ж. Бо рівно до цього моменту угода нібито вже була погоджена і готувалася на підписання. Але зараз все вказує на те, що ми заходимо на нове коло. Звісно, ніхто не відкидає ідею того, що, може, Трамп хоче запропонувати нам вигідніші умови, в яких будуть прописані і гарантії безпеки, і військова допомога, бо саме її Трамп обіцяв на початку зустрічі з президентом Зеленським. Але
Все це підозріло нагадує історії про всі попередні перемовини Трампа-бізнесмена, де неважливо, в костюмі ти чи ні, головне, наскільки вдало ти можеш протистояти тиску. Тобто максимально ніяких публічних сварок. Не опонувати публічно і, звісно, долучати до перемовин ЄС. Одна з причин, те, що ми з вами обговорювали, чому отак от Трамп зреагував на те, що відбулося в овальному кабінеті. Хоча я вважаю, що зустріч досить гарно в дійсності розпочалася. Якщо ви її уважно подивитесь, ну Трамп достатньо дуже добре прийняв Зеленського. Він навіть там зброю пообіцяв, якщо ви послухаєте в дійсності, що він говорить, що ви взагалі непогані хлопці і так далі. А далі, ну я думаю, що все ж таки президенту треба користуватися перекладачем, тому що питання не в знанні мови, яку ти володієш, так, а те, що у тебе є завжди люфт, для того, щоб подумати про те, що тобі говорять. Да? Ну, принаймні, ти можеш перевагу отримуєш. Коли ти знаєш мову, знаєте, часто багато вищих посадовців, навіть якщо вони знають мову, то вони зазвичай беруть з собою перекладача, тому що поки тобі скаже та людина, ти вже почув, там, да, поки тобі переклали, ти вже маєш люфт, ти маєш перевагу у перемовинах. Це знаєте, як в тому анекдоті про старого діда. Йому сказали, дід глухий був, йому подарували слуховий апарат. Він говорить, ну як у вас цей слуховий апарат? Він говорить, ой, чудово, знаєте, 3 рази вже заповіт переписував. Тому в процесі можуть бути залучені Франція і Британія. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер готові поїхати із Зеленським до Вашингтона вже наступного тижня. Про те, що така поїздка розглядається, підтвердила і речниця уряду Франції Софі Пріман. Вона не уточнила дату цієї поїздки, однак каже, що вона має відбутися вже в найближчій перспективі. Зі слів речниці французького уряду, Франція працює над відновленням зв'язку між Сполученими Штатами і Україною з метою досягнення тривалого і міцного миру. Але знаєте, що в цій ситуації не дає мені остаточно зневіритися? Ви. Люди з усього світу, які лише за 2 дні зібрали для української армії $3 мільйони. Такою була їхня відповідь на результати перемовин у Білому домі. Україно, ти не сама, лунало з кожного відеозвернення на підтримку наших людей у соцмережах. А колишній головком Залужний показав сотні листів, які надійшли до українського посольства в Британії. В цей час на рахунки фандрейзингової компанії летіли сотні донатів. Найбільше донатів зробили зі Сполучених Штатів Америки – $1,5 мільйона. 168 тисяч з Британії, 120 з Канади, а ще Німеччина, Швеція, Франція, Нідерланди, Фінляндія, Австралія, Швейцарія, Данія, Норвегія, Ірландія, Бельгія, Італія, Китай, Іспанія, Австрія, Польща, Нова Зеландія та інші країни, де донати були меншими, але їх назбиралося на $114 тисяч. Знаєте, люди, ви неймовірні. І ми вам вдячні від щирого серця за всю вашу підтримку. Знати, що ти не один у світі – це важливо. Ну і, звісно, не втрачайте темпу, підтримуйте справедливість, а ми побачимося. Побачимося з вами за 24 години, відлік яких вже розпочався.